Одеса у центрі уваги терористів. У місті відразу два вибухи. Вчора ввечері невідомий чоловік кинув вибуховий пристрій під легковик. Той був припаркований біля офісу Євромайданівської організації, яка займається волонтерською допомогою для бійців АТО. Приміщення не постраждало, от у машини є пошкодження. В міліції зазначають, що це вже третій вибух біля цього офісу. А вже сьогодні вранці рвануло на залізничних коліях, причому доволі потужно, оскільки діаметр воронки близько метра. Відомо, що пристрій був дистанційним. Рвануло пів на десяту ранку на околиці міста. Бомба спрацювала під колесами другого вагона. Вибух знищив дві бетонні шпали, а от колій не пошкодив. Слідством займається Служба безпеки України. Грузовий поїзд, в составі якого знаходилось 52 вагона, загружених вуглем, двигався в пункт назначення на станції Ізмаїл. Схода вагонів і пострадавших немає.